Так, добрий день, діти. Добрий. Хватить, досить. Хорошо, доброго дня. Сідайте, Боже. Такі прекрасні були вихідні. Такі прекрасні, безтурботні прямо вихідні. А знаєте що? Іду, значить, на вихідні, прогулююся по парку. Дивлюся, наш Мухосранов гуляє. Кажу, Мухосранов, доброго дня. А він як дьорниться. Кажу, чого ти, Мухосранов? Ти що не... Чого ти ходиш, кажу, ішов би додому, вчив підмити присудок, а то до сих пір заліка не здав. Ой, почнемо з переклички і далі у нас будуть деякі організаційні питання. Так, потім давайте швиденько з перекличкою, я буду, я, кажете, або є, зрозуміли, да? Влядько, є. Бухарєв, Влядько, ви бачила Веслоушкіна? Є. Голопопенко? Є. Гнида? Як завжди на місці. Дохлик? Є. Дилда? Є. Дядя Оксана, дядя Назар, бачила. Гниляк? Нема гниляка, як завжди, нічого нового. Косяков? Є. Мухосранов? Не бачила Мухосрана. Мухосранов гуляє досі в парку. Ой, Наливайко? Є. Підорашко. Підорашко. Боже, пів класу не прийшло на українську мову. Тупіцина. Є. Слава Богу, хоч Тупіцина прийшла. Хоч Тупіцина з тебе все одно ніякого толку немає. Ой, ніякого виховання нинішнє покоління ви зовсім не виховане. Зовсім. То з ручок плюються. Боже, що ви робите? Боже, що за покоління? То кидаються, то плюються з ручок, воно тільки розуму, плюються. Української мови не вчать, на уроки не відвідують. Боже, що з вас виросте, що з вас буде, я не знаю. Що... Ура, скоро канікули! Голопупенко, канікули дітям не для того, щоб байдикувати. Голопупенко. Канікули даються для того, щоб діти повторили за період канікул все вивчене протягом року, а не гуляли. Ваша основна задача, зараз ціль в житті – це навчання. Навчання – це ваше все. Зараз у вас безтурботне життя, безтурботне. Зараз ви повинні думати тільки про навчання. Смійтеся, смійтеся. Ой, смішно, смішно. Побачимо, як ви напишете контрольну роботу. Да. І так, діти, нарешті ми з вами вчили підмити присудок. Перейдемо до теми іменник. Отже, іменник – це частина мови, що відповідає на питання «Хто? Що?». Ой, Тупіцина, ти знаєш, я ще твою маму вчила. Золота була дитина, а з тебе нічого не буде. А це що? Боже, Бухарєв, які ми розумні, все знаємо. Виходь до дошки, будеш розказувати замість мене. Бухарєв, про іменник розкажеш, про прикметник. Про дієслово, Бухарєв. Бухарєв, що ти нукаєш, Бухарєв?